Наш прапор Дмитро Павличко. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото і синєва. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничний дріб, по горі молитва, по долині хліб.